Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі за те, що залишаєтеся з нами. І починаємо з інформації, яка була напередодні. Так, в Києві було псевдомінування концерту знаменитої британської групи Хьордс, яка мала виступати в одному з концерт-залів. І от ця інформація, яку подавав сайт «Обозрівателі», насправді підняла важливу тему. Наскільки ми готові до дійсно швидкої евакуації і реагування на подібні інциденти? На щастя, там мінування виявилося хибним. І от з приводу цього поговоримо з нашим наступним гостем. На зв'язку з нами Богдан Петренко, директор, заступник директора Українського інституту досліджень екстремізму. Доброго дня, пане Богдане. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ну от дійсно добре, що це було псевдомінуванням, так, обійшлося без жертв, але чи могли б бути жертви, якби була більш екстремальна ситуація, просто враховуючи, скажімо, от саму географію розташування і саме планування цього концертного залу, так, стереоплази, враховуючи інші заклади, в яких є масове скупчення людей. Чи готові ми на третьому році тієї ситуації, яка в нас виникла, до таких подій чи ні? Я думаю, що тут ситуація приблизно аналогічна ситуації з бомбосховищами, яка була порушена ще на початку війни, коли виявилося, що переважна більшість бомбосховищ або вже знаходиться в приватних руках, або вже знаходиться в такому стані, що навіть, скажімо так, безхатченки вже не користуються ними. Проводячи те, що відбулося вчора, ми тут бачимо дві основних загрози для населення. Ну, крім самого мінування як такого, я думаю, що більшість населення усвідомлює те, що такі телефонні мінування, вони самі по собі не несуть, не є реальною загрозою того, що там відбувається якийсь там терористичний акт. Перше, це проблема ця існує, проблема ця пов'язана з тим, що техніка безпеки в Україні, скажімо так, вона часто піддавалася корупційним всяким впливам, і на сьогоднішній день частина всяких аварійних виходів, вони просто закриті, заблоковані, вони передані в інші руки, аварійні виходи просто не використовуються, або їх немає взагалі. І друге питання, важливе теж, як на мою думку, це те, що відбувалося після того, як здійснилася евакуація, людей були виведено на вулицю, вони зосереджено було, я не знаю, скільки там було реально людей, деякі повідомлення говорять про 2000, вони були зосереджені на такому маленькому проміжку території, скупчення було таким високим, що будь-який нестандартний крок, який б там відбувся, ну, наприклад, вибух чи петарди, чи ще якось, тобто не те, що реально не несе загрози життю населення, він міг би спричинити такий масовий рух, який Пане Богдане, скажіть, а скільки українському бюджету, чи є певний такий обрахунок, обходиться кожне псевдомінування? Тобто ми ж розуміємо, що на це реагують певні підрозділи, зупиняється робота певних відомств. Я, на жаль, не бачив таких підрахунків. Я можу вам сказати лише те, що кожне мінування, воно індивідуальне, тому що перевірити, наприклад, коли відбулося там мінування якогось приватного приміщення і коли відбулося мінування величезного, наприклад, Київського вокзалу, це зовсім різні речі, вони потребують зовсім різних зусиль і зосередження різної кількості людей і техніки, і в тому числі, якщо ми говоримо про витрати. Щодо загальної тенденції, то до цієї хвилі, яка почалася всередині листопада, було зафіксовано близько 2 мінувань в день, порядка 600 мінувань. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Богдане, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Я нагадаю, Богдан Петренко був з нами на відеозв'язку. Він заступник директора Українського інституту досліджень екстремізму в Україні. Ну, а ми раді вітати нашу нову гостю, так, в мене в студії Лариса Ніцой, українська письменниця, громадський діяч. Доброго дня, пані Ларисо. Власне, а як ви вважаєте, так? Ми далі будемо говорити про російських артистів. Це були британські, здається, Хьордс. Але чому от ми досі не готові до того, що якщо евакуація, то вона повинна відбуватися швидко, якщо це бомбосховища, вони повинні бути ефективними. Чому ми досі не готові до цього? А хто цим займається? Ну, вже цим ніхто не займається. По ідеї, має займатися держава. Держава не може, тоді суспільство. Та у нас ніхто нічим не займається в країні. У нас суцільний непрофесіоналізм і суцільне самовиживання. Тобто якось то воно буде, як писав, так? Ну, якось то воно буде. Нещодавно я зайшла в маршрутку, порожня маршрутка,
і на сидінні лежить якийсь пакунок. Угу. Ну, у нас війна взагалі-то так. В країні. Я питаю водія. Я питаю у водія, ви не знаєте, що це за пакунок? Він озирнувся через плече, каже, мені що, всі торби перевірять? Так, ти водій, ти відповідальний за свій транспорт і за людей, яких ти зараз повідаєш. Угу. Ти повинен встати, піти і подивитися, що там, або ну, боїшся, виклич когось. Він навіть не зрушив з місця. Угу. Отак ми всі живемо. Ну, але ж стільки разів гриміло. Чого ж ми, знаєте, то просто якщо продовжувати далі аналогії, поки грім не гримне, так кажуть там. Так, уже ж гримне, вже ж гримає, ну, вже скільки ж гримає грім. З розстрілами, з вибухами, так. З транспортом. Ну, я перепрошую, пані Ларисе, когось ви вважаєте, от, хто має відповідати, яке відомство має відповідати за це? Ой, я навіть не можу сказати, ну, це ж скоріше фахівець з державного управління, мабуть, так. Ніж дитячий письменник. Добре, але... тоді ми зараз перейдемо до... Але хтось повинен це однозначно, звісно, якась структура. Ми з вами, пані перейдемо Ларисе, до тих тем, так, в якому ви кваліфіковані. Давайте зараз ми перервемося на невеличку паузу, потім повернемось і поговоримо про те, про що ми планували, так, з вами, про те, що в Росії сказали щодо України. Давайте зараз зробимо рекламу.